Христос Воскрес! З вами отець Петро Жук в ефірі «Живого телебачення» програма із назвою «Додому». Сьогодні ми продовжуємо пізнавати особливості нашого храму і темою нашого ефіру буде церковне подвір'я. Церковне подвір'я – це місце, яке безпосередньо належить до храмового архітектурного комплексу. Коли входимо на церковне подвір'я, ми повинні усвідомлювати, що входимо до святого місця, тому наша постава має бути відповідно приготованою. На церковному подвір'ї ми можемо побачити такі елементи, як зображення розп'яття Господа нашого Ісуса Христа і також окремі будівлі, наприклад, дзвіницю. Святий апостол у своєму посланні до коринтян пише, що слово про хрест – глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаються, це сила Божа. Хрест – це є основний символ християнської перемоги, тому його переважно встановлюють в центрі церковного подвір'я, перед храмом, щоб кожного разу він нам пригадував про наше відкуплення. Перед хрестом може відбуватися різні важливі події, наприклад, освячення великодніх кошиків, води, також і освячення різного роду овочів і фруктів на свято Переображення Господнього. Також часто ми можемо побачити і почути, як нас закликають до Божого храму церковні дзвони на дзвіниці. Ці дзвони звіщають всім вірним, що скоро розпочнеться Божественна літургія, а також сповіщають про важливі церковні події. Окрім цього, на територію храму ми можемо побачити катехетичну школу, в якій вірні навчаються християнських правд віри. У великодній час на церковному подвір'ї відбуваються гаївки, які є невід'ємною частиною української духовної спадщини. Окрасою церковного подвір'я може бути також і квітники, які підкреслюють красу Божого храму і милують око та серце вірних. Бо саме через красу природи ми можемо побачити красу Божого творіння. Дорогі брати і сестри, храм є місцем зустрічі з живим Богом. І кожен, хто до нього приходить, мусить гідно приготуватися. А територія Божого храму допомагає нам у цій підготовці.